І спершу про те, від чого дуже боляче. Ми сподівалися, ми вірили, ми боролися. Але Віталія Марківа, бійця Нацгвардії, нашого захисника, суд в Італії таки визнав винним в убивстві фоторепортера Андреа Рокеллі і покарав навіть суворіше, ніж просив прокурор. 24 роки ув'язнення. Це перекреслене людське життя. Зараз Віталію 29. Страшною помилкою італійського правосуддя назвав цей вирок заступник українського генпрокурора. Так обережно, бо тепер Віталія треба рятувати. І вся надія на те, що суд апеляційний буде об'єктивнішим. Але чому не почули доказів української сторони в самій Павії? Чому слідчі не захотіли навіть побувати на місці біди? І чому захисник Віталія готовий емігрувати з Італії? Наш Олександр Загородний пробував зрозуміти логіку павійського правосуддя. Дістатися до Павії, в якій сидить у в'язниці Віталій Марків, не так уже й просто. Спочатку потрібно прилетіти в Мілан, а потім на авто ще їхати 50 кілометрів. До речі, щодо Павії, якось у коментарях до попередніх сюжетів мені писали, ну що ж ти так похабно кажеш Павія? Ну каже Павія. Насправді місцеві кажуть Павія. Ми, журналісти, між собою навіть вигадали такий термін – павійське правосуддя. Побачити та послухати, яким є це павійське правосуддя. До цього містечка з'їжджається добра сотня українців. Це Рим і Неаполь, Мілан і Брешія, чи радше так, Львів і Тернопіль, Франківськ та Суми. Люди їдуть сотні кілометрів через усю Італію, щоб підтримати Віталія Марківа. Ми сьогодні приїхали, щоб підтримати його, показати, що ми є як нація. Пропагандисти російських телеканалів збираються в залі. Під судом працює одіозний ютубер Олександр Мединський. Постійний учасник шоу на російських телеканалах, який любить розповідати про звірства українських неонацистів. Намагається навіть говорити українською, але акцент його одразу ж виказує. Мене звуть Олександр Мединський, я журналіст український. Суд розпочинає роботу буквально на лічені хвилини, щоб надати останнє слово Віталію Марківу. Він говорить дуже стисло. Я український солдат, я патріот України, довіряю італійському правосуддю. Далі довгі години очікування на вирок. Судді з присяжними проводять останню нараду. Вони вирішують, чи винен Віталій Марків у вбивстві їхнього співвітчизника, фотографа Андреа Рокеллі. Той загинув 14-го року в Слов'янську. Віталій у той час служив на горі Карачун з автоматом у руках. Рокеллі вбила мінометна міна за 4 кілометри від того місця, де був Марків. І міномета у Віталія не було. Адвокати переконували суд, що Віталій не міг убити Андреа навіть теоретично. А знаєте, з самого початку адвокати говорили, що Павія – погане місце для проведення цієї справи, адже саме тут народився і виріс Андреа Рокеллі. І знайти тут абсолютно незаангажованого суддю присяжного було дуже складно, адже містечко невеличке. Всі та й знають один одного. Хтось вчився з Андреа Рокеллі в одній школі, хтось разом з ним працював, хтось знає його батьків. Це просто хлопець із сусідньої вулиці, а хто для них Віталій Марків? Хлопчина із далекої, незрозумілої для них країни, в якій точиться незрозуміла для них війна. Не знаходить своє місце адвокат Марківа, відомий юрист Рафаеле Делла Валле. Місцева преса, така привітна до росіян, довго обливала брудом Віталія. Цей регіон взагалі дуже привітно ставиться до Росії, а особливо до її грошей. Але українці вірять у правосуддя. Які очікування? Що думаєте, як буде? Ми надіємося, що випустять за усіма. Ну, взагалі так. Сюрпризи можуть бути, але ж ми віримо, що ми знаємо, що він не винен. Сюрпризи. Уже з тремтячого голосу судді стає зрозумілим. Виправдального вироку не буде. А далі, як грім серед ясного неба. Суд засуджує до 24 років в'язниці з повною виплатою усіх процесуальних витрат. У залі тиша. Люди ніби заціпеніли. Усі чекають, що суддя зараз вибачиться за свій невдалий жарт. Але карабінери беруть Віталія Марківа під руки і виводять із зали. Ніби прорвало. Сльози. Ці жінки, які на чужині пережили всяке і не давали собі розкиснути роками, сьогодні не можуть стримати сліз, розпачу. Можна так. Італійський продажна школа. Уже на вулиці українці дають волю емоціям. Починається стихійний мітинг. Слава Україні! Слава! Волю Віталію Марківу! А це вже спеціально для італійців. Ліберта! Ліберта!
Відчуття жахливі. Цього ніхто не міг очікувати. Я думаю, що не очікували навіть інша сторона такого рішення. Мама Віталія Маркова ледь-ледь, але стримує сльози. Що сказав Віталій, він буде боротися, це не кінець, і ми відстоїмо нашу правду. Павія показала, які судді, як функціонують суди в Павії. Нічого, ми покажемо, що є інші судді і є правдивіші судді. І ми то відстоїмо разом з ним. Будете йти в апеляцію? Звичайно, мови немає. Намагається якось підбадьорити своїх земляків посол України Віталій. Йому треба зараз продемонструвати підтримку всіх нас. Уже за годину Євген Перелигін опублікує, можливо, не зовсім дипломатичний, але жорсткий пост у соцмережі. Рішення, яке оголосила голова Павійського суду присяжних, в мене особисто зруйнувало всю ту уяву, яку я мав про європейське правосуддя. А ця немолода жінка сама знайшла камеру 1+1. Не для того, щоб відповісти на запитання. Вона сама ставить запитання. Що українці можуть для громадянина України, який поїхав захищати Україну, поїхав на війну, що Україна для свого сина тепер може зробити? Українці відреагували. Під посольством Італії в Києві того ж дня зібрався мітинг на підтримку Віталія Марківа. Підтримку своєму бійцю висловило Міністерство внутрішніх справ, а президент дав доручення всім інституціям зробити максимально можливі кроки, аби повернути в країну нашого воїна. Але вирок оголошено – 24 роки ув'язнення для Віталія Марківа. Більше, ніж просили, здивовані навіть італійські прокурори. Тепер всі сподівання на апеляцію. Вона можлива за 3 місяці. І вже не у Павії, а можливо Мілані. Але яким воно буде? Це міланське правосуддя. З Італії Олександр Загородний, ТСН 1+1.